і моє вітання, знімо невеличке відео. Це піч, це я вже трохи розібрав, буду трусити сажу, щоб показати за рік, скільки. О, дивіться, видно, не видно, бачите, який маленький проходик. Ну все облітає. О. Раз. Потім два. Ну, тут ще не сильно багато. А найбільше це, мабуть, отута. Так показати, щоб було видно. І отута. Тут це воно повністю забите, воно вже попадало. Ну, маленьке, маленьке. А це так. Зараз буду трусити. Дуже маленький. Це тут було повністю забите. Оце трошки, це воно. О, як пух. О, літає. Це кожен рік труситься. Не знаю, від чого воно, ця сажа, але є багато її. Ще трошки. Зараз буду трусити, піду по віника. Це кожен рік трусу і білю саму піч, зароблю шпакльовкою ці всі тріщини. Думаю, тут і буде її чимало.